Митрополит Володимир Війтишин освятив шелтер для переселенців у селищі Битків. Шелтер «Дім Милосердя Святої Варвари» відкрив благодійний фонд «Карітас» – надвірна, що є частиною Карітасу Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. У прихистку планують поселити 50 людей. У шелтері є кімнати для проживання з усіма необхідними умовами. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав вшанував 80-ті роковини Волинської трагедії. Предстоятель Української греко-католицької церкви разом із архієпископом Станіславом Гондецьким, головою конференції єпископів Польщі, молилися в архікатедральному Римо-католицькому соборі Святого Івана Хрестителя у Варшаві. Молилися за українсько-польське примирення та подальший розвиток співпраці на благо українського і польського народів. Під час молитовного заходу підписали послання про прощення та примирення між нашими народами. У Львові 500-й день Великої війни за участю президента і Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій провели екуменічну молитву за Україну. Подія відбулася біля пам'ятника Тарасові Шевченку. У молитовному заході взяв участь президент України Володимир Зеленський, Українську греко-католицьку церкву представив архієпископ і митрополит Львівський Ігор Возняк. Прощаємо і просимо прощення. В Україні вшанували пам'ять жертв Волинської трагедії. Подія відбулася в катедральному храмі Римо-католицької церкви Святих Петра і Павла в Луцьку. Участь у молитовному заході взяли отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав разом з апостольським нунцієм в Україні архієпископом Вісвальдесом Ольбукасом, головою єпископської конференції Польщі, архієпископом Станіславом Гондецьким, головою єпископської конференції України, владикою Віталієм Скомаровським та представниками Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій за участю президентів України і Польщі. Глава Української греко-католицької церкви з душпастерським візитом відвідав Чернігівщину. Блаженніший Святослав завітав до Ніжина і Прилуг. Передусім у Ніжині глава Української греко-католицької церкви відвідав осередок місцевого Карітасу. У ці дні там якраз відбувалися дитячий літній табір «Вільні і незламні». Окрім осередку, предстоятель Української греко-католицької церкви відвідав будівництво храму святих Володимира та Ольги у Прилуках, завітав у Карітас, де якраз відбувався майстер-клас із виготовлення цукерок. Згодом побував на місці, де триває спорудження храму Української греко-католицької церкви. Українська греко-католицька церква отримала двох нових єпископів. Святіший отець Франциск поблагословив рішення синоду єпископів Української греко-католицької церкви про обрання отця Володимира Фірмана єпископом-помічником Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви, титулярний осідок Ліміси. Також обрано єпископа-помічника для Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Ним обрали отця Петра Полінея, йому надано титулярний осідок Абрита. У Львові нагородили кращих катехитів Української греко-католицької церкви. Ідею нагороджувати катехитів запропонував отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Під час першого відзначення було нагородження 44 катехити з різних єпархій та екзархатів нашої церкви. Також пам'ятні нагороди, на яких зображено лого комісії з написом «Ви світло світу», отримали працівники Катехетично-педагогічного інституту Українського католицького університету.